Можливо, ви пропустили прем'єру захищеного бюджетного смартфону Hotwow T7, але шукаєте щось подібне для покупки. Тому в цьому відео я хотів би розказати про покращену версію цього смартфону, яка називається Hotwow T7 Pro. Звичайну версію T7 можна зараз купити на розпродажах усього за 70-75 баксів. На старті продажів 17 червня Hotwow T7 Pro буде продаватись за 149 доларів. Але вже зараз у розділі монет я бачив цей самий смартфон, який можна купити менше ніж за 100 баксів. Тому, можливо, 17 червня цей смартфон буде коштувати іще дешевше. Ну а перед тим, як почати, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно мене дивиться, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку українського контенту і мого каналу в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфону. Смартфон Hotwow T7 Pro приїжджає у цупкій картонній коробці. Першим ділом при розпакуванні нас зустрічає захисне скло у подарунок. Далі йде сам смартфон T7 Pro, вологі серветки для поклейки захисного скла, кабель для зарядки Type-C, блок живлення на 20 Вт, інструкції, іголка для SIM-карт. Як для захищеного смартфону, Hotwow T7 Pro має дуже тонкий корпус. Такий варіант підійде якраз для тих, хто шукає щось водонепроникне, щось захищене, але не розмірами з цеглину. 12,8 мм товщина цього смартфону для захищеного, я повторюсь, це дуже непоганий результат. Ну і вага цього телефону 283 грами. Як завжди це буває у захищених смартфонах, у дизайні присутня гума, пластик і, звісно ж, метал. Від попередньої моделі Hotwow T7 візуально смартфон T7 Pro відрізняється. Дизайн задньої кришки тут трохи інший. До речі, напишіть у коментарях, який дизайн кришок вам сподобався більше – у T7 або в новому T7 Pro. У продажу існують дві версії кольору цього смартфону – абсолютно чорний і чорний із помаранчевим. На задній частині корпусу розмістився велетенський круглий блок з камерами і спалахом. Зверху додатковий мікрофон, знизу основний динамік, розмовний мікрофон і роз'єм Type-C для зарядки під гумовою заглушкою. Справа кнопка увімкнення і окремо сканер відбитків пальців. На лівій грані кнопки гучності і роз'єм під SIM-карти. SIM-карти також сховані під гумовою заглушкою. Звісно ж, у смартфона Hotwow T7 Pro є офіційна ступінь захисту IP68 і IP69K. Це означає, що телефон протиударний, це означає, що телефон не боїться бруду і не боїться води, його можна занурювати під воду, з ним можна плавати і на нього навіть можна знімати відео під водою. Але не забувайте, що протиударні стосується абсолютно всього корпусу, окрім самого екрану, тому що який би не був захищений екран, він все одно може розбитись. Дисплей у смартфона 6,6 дюймів діагоналлю, це Full HD матриця, 2460 на 1080 пікселів. Проте частота оновлення у цього дисплея звичайна 60 Гц. До речі, роздільна здатність екрану у порівнянні з минулою версією тут покращилася. У Hotwow T7 був звичайний HD дисплей. Екран під кутами поводить себе в принципі досить таки непогано, як для бюджетника. Немає інверсії кольору і під кутом майже 180 градусів все, в принципі, видно, що відбувається на екрані. В цілому, якість дисплея мене задовільняє. Тут досить насичені кольори і екран покритий склом Gorilla Glass 3-го покоління. Відгук сенсора тут також не підкачав, все швидко спрацьовує. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, датчики і розмовний динамік. Звісно ж, на телефоні рамки просто величезні, але це нормально для захищених смартфонів. Серцем Hotwow T7 Pro залишився той же процесор, що і був в минулій версії – це MT8788. Цей процесор вже не новий, він бюджетний, але і ціна на цей смартфон вас приємно вразить. Hotwow T7 Pro вон тут бенчмарк набирає 253 351 бал. Як ви розумієте, судячи з процесору, це далеко не ігровий смартфон, але все ж таки на Hotwow T7 Pro можна пограти в деякі популярні ігри. Наприклад, фанати PUBG Mobile можуть на цьому телефоні пограти у свою гру на низьких налаштуваннях графіки. А от що стосується гри World of Tanks Blitz або Asphalt 9, то в такі ігри тут можна пограти на середніх налаштуваннях. Оперативки на смартфоні 6 ГБ, вбудованої пам'яті 256. І у порівнянні з минулою версією T7 це дуже класний апгрейд, тому що там було 4 плюс 128 ГБ. Плюс ще на 6 ГБ можна розширити оперативку тут віртуально. І плюс ще на 2 ТБ
можна сюди вставити флешку. Батарея на телефоні тут вбудована на 6280 мАч. Оптимізація цієї батареї, як на мене, тут не в найкращому вигляді, але не варто забувати про процесор. Цей процесор дуже ненажерливий. Розрядка телефона відбувається плавно, але набагато швидше, ніж у телефонів з іншим процесором. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину телефон в середньому втрачає 7% свого заряду. Також на HotWow T7 Pro є чіп NFC і він підтримує Google Pay. Google Pay тут працює, він сертифікований, я зміг з легкістю додати карту монобанку і розплатитись на касі супермаркету. Сканер відбитків пальців знаходиться окремо від кнопки увімкнення і працює він досить непогано. Прикладаємо палець і телефон розблокувався. За роботу софту на HotWow T7 Pro відповідає 13-й Android. Візуально Android тут майже не видозмінений, він дуже схожий на голий Android і ніяких оновлень поки що на телефон не прилітало. Тут є якісь мінімальні видозмінення, але все ж таки все працює як звичайний Android. Як для досить бюджетного процесору, оптимізація у системи тут просто на висоті. Тому що все-таки з таким процесором дуже важко досягти того, щоб тут все працювало мегаплавно. Ніяких фрізів, ніяких глюків при тестуванні на телефоні не відбувалось. На телефоні, до речі, є компас. Також у налаштуваннях можна увімкнути Glow Mode, щоб працювати з телефоном у рукавицях. Сенсор освітлення тут спрацьовує і працює він коректно. Ну і сенсор наближення тут також працює швидко. Ну і GPS на телефоні працює дуже класно, швидко ловить зв'язок. Тому HotWow T7 Pro можна з легкістю використовувати у якості GPS-навігатора в автомобілі. Головна камера у смартфона на 64. 4 мегапікселі. Фронталка тут на 8 мегапікселів. У минулій версії HotWow T7 основна камера була на 21 мегапіксель. Якість фотографій при денному освітленні виходить досить непоганою. Проте, звісно ж, не треба плутати мегапікселі і якість, тому що між ними немає знака дорівнює. Я не можу сказати, що якість камер тут супер класна, але не варто забувати про цінник, тому що у нового смартфона за цінник менше ніж 100 баксів, ну просто, мабуть, не буває супер класної камери. Відео смартфон вміє записувати у якості Full HD при 30 FPS. І, звісно ж, ні про яку стабілізацію тут мови не йдеться. Тестування мікрофону на смартфоні HotWow T7 Pro. Давайте підіб'ємо підсумки і розберемо, які покращення тут з'явились. Перш за все, це екран. Він тут тепер Full HD. Стало більше оперативки, в два рази більше постійної пам'яті. З'явився чіп NFC. Тому, як на мене, це саме той випадок, коли у назві приставка Pro повністю себе виправдала. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях під цим відео. Я буду радий почитати ваші відповіді. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Цьому все, мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Медузвичайна Гаджет, це був смартфон HotWow T7 Pro. Дякую, що були зі мною, до нових зустрічей, побачимось.